На задвірках сільського подвір'я родини Жеребецьких із Куменова Городоцького району чимало залізячок, каже господиня Ольга. Вони постійно щось майструють, і трактора, ну все, і до тракторів. Із цього залізяча випускник Хмельницького училища разом із батьком виготовляють техніку для домашнього господарства. На цю справу йдуть запчастини багатьох машин і агрегатів, але найбільше майстрам потрібні старі запорожці. Саме вони перетворюються в сімейній стайні на сільгосптехніку. Батько з сином виготовили власноруч уже 2 трактори, не кажучи вже про різноманітні сівалки, борони, граблі та інші механізми для обробітку поля. Останнього трактора хлопець демонструє з гордістю, бо, каже, все в ньому як слід, на заздрість усім. Любімчик, бо я в нього всю душу вклав. Батько Сергія усі ремісничі премудрості опанував самотужки, а от син уже свідомо обирав професію. Електрозварник, рихтувальник. І так я пішов і по спеціальності, і працюю, і вдома вона мені дуже знадобилася. Сергій зараз працює у Хмельницькому на приватному підприємстві і каже, здатний замінити навіть не 2, а 3 працівників, бо вміє все. Його майстер хлопця хвалить за працелюбство і допитливість. Він заінтересований, він сам хлопчина села, йому треба мати апаратуру, там, трактора, там всього, машини, він навіть машини свої робить зараз. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.